Так зустрічають студенти героя Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука. Ростислав Шикула, викладач кафедри біології цього університету, днями повернувся з АТО. Студенти кажуть, що переживали і чекали з нетерпінням на його повернення додому. Коли я дізналася, що він поїхав на війну, я дуже засумувала, але в моїй душі відбувся переворот, так як я подумала, що невже є ще такі люди, які не дивлячись ні на що. Ось у нього є робота. Тобто він працює, він виховує нас, але він поїхав, він боровся за свою державу, він бореться за неї. В нього дуже мужній дух. І я дуже горда тим, що в мене є можливість зараз зустріти його, зараз сказати йому слова вдячності. Ростислав Шикула перебував в зоні антитерористичної операції 2 місяці. Поїхав він як доброволець і служив Національній гвардії України. Розповідає, що обстрілювали кожного дня. На згадку про схід він прихопив із собою навіть окремі уламки зброї. Даний фрагмент стабілізаторної частини, він град, який запалює. Є кілька різних видів тих градів. Осколочні, запальні. Оце от коли вони стріляють по хуторам місцевих жителів, щоб обозлити їх на нас. Ми в цей хутор приїхали, він уже горів, ми потушили цей хутор, я витягнув цього чимотого града, коли вони замітили наш УАЗик, вони почали гатити по нас, ще 6 градин випустили, вони розривались коло мене 50, 70, 55 метрів. Колеги розповідають, що не були здивовані, коли почули про наміри Ростислава. Вони допомогли йому зібратися, купивши потрібні речі. І зараз пишаються ним. Ми не могли очікувати якихось інших дій від Ростислава Ростиславовича. І, звісно, що ми гордимося тим, що це наш колега і що така людина, як Ростислав Ростиславович, виховує, навчає наших студентів, передає свій досвід. Я абсолютно переконаний, що не було такого студента, не було такого викладача, який, почувши звістку про те, що один із наших предів, Шикула Ростислав Ростиславович, відбув на неоголошену війну Росії проти України. Кожен день ми думали про вас, Ростислав Ростиславович. Ми переживали за вас, особливо в ті дні, коли не було ніякої звісточки про вас. Ростислав приїхав у 20-денну відпустку, щоб відновити сили та побачитися з близькими. Чи буде знову повертатися в зону АТО, поки що не знає. Зараз викладач планує зробити фільм з матеріалів, які відзняв на Сході. Каже, що до Нового року все буде готово. Любов Данчева, Вадим Дроздюк, випуск новин.